Транспортна стратегія України 2020 провалилася. Заплановане не виконано, каже заступник міністра інфраструктури. Зокрема, через втрату території Криму, частини Сходу та підписання угоди про асоціацію. Плани змінились, тепер напрямок на захід. В уряді пропонують нову транспортну стратегію 2030. Проект розпорядження Кабінету міністрів, який, по суті, має визначити, яким чином буде розвиватися наша транспортна інфраструктура на найближчі 10 років. Але крім цього документу, нам важливо почути від кожного регіону, які саме проекти необхідно реалізувати за допомогою центру, за допомогою Києва, в ті найближчі там в середньостроковій, короткостроковій перспективі. На Закарпаття приїхали, аби обговорити ці проекти в області, у реалізації яких потрібна допомога уряду. На думку міністра, основні напрямки втілення в життя угорського кредиту у сумі 50 мільйонів на будівництво основних доріг, що ведуть до кордонів. Другий проект, яким планують зайнятися – аеропорт. Голова ОДА до стратегії ставиться скептично, каже, у стратегію не вірить, в міністерстві лише обіцяють, а аеропорт треба продати. І зараз ми шукаємо інвестора, який би викупив цей аеропорт, значить, і був членом Європейського Союзу. Ще один напрямок, у якому планують допомагати з міністерства – залізниця. Міркують над тим, аби відкрити з Мукачева швидкісне сполучення до Будапешту. На зустрічі з фахівцями галузі транспортної інфраструктури області був присутній і представник ЄС, який вивчає це питання. Наголосив. Крига скресли, і це добре, адже в результаті втілення стратегії Україна отримає можливість збільшення експорту до європейських країн. Ми вже почали впроваджувати цю стратегію і скажу, що це великий крок для України. Ми хочемо надати можливість розвитку системі транспорту. Цей проект реалізується для громадян країни, розвитку інфраструктури транспорту та безпеки громадян країни. Йдеться про запровадження європейських стандартів. Гадаю, завдяки співробітництву ми зможемо розвиватися краще. За ідеєю, транспортна стратегія має забезпечити європейську інтеграцію України. Це і сприяння у вантажних перевезеннях, і відкриття нових пасажирських маршрутів між Україною та ЄС. Обрані проекти можуть бути реалізовані не лише за бюджетний рахунок, а й коштів від Єврокомісії та кредитів Ексимбанку Китаю. Тож варто сподіватися, що новостворену стратегію не спіткає та ж участь, що попередню.